вперше з Олександром зустрілися вже в місті Дзержинському, де ми виконували бойові завдання. Знаємо його як відзивчого, доброго, веселу людину. Він гідно виконував свої обов'язки. І до останнього в місті Іловайську захищав нашу Україну. Останнім ми його бачили вже при виїзді з міста Іловайськ, коли почали обстрілювати наш автобус російські війська. Зайнявши оборону і перегрупувавшись, ми відходили з нашої позиції. В подальшому ми вже Сашка не бачили. До останнього, до цього часу він в нас в батальйоні рахувався як безвісти зниклий. Вже відомості про нього вже знали нам вже після Нового року, що все-таки ідентифікували його тіло, що це і є Співачук Сашко. Ми з Олександром протягом 3 років працювали в відділі розслідування загальнокримінальних злочинів слідчого управління УМВС. Я хочу сказати, що те, що сталося, це велика втрата для рідних, близьких, друзів, сім'ї, для правоохоронної системи, тому що Саша був справжній чоловік, справжній офіцер, надійний друг, порядна людина. Вигнав брутально вбитого воїна Олександра в місті Світлі, в місті Злачі, в місті Пакуні. А то не душе біжет, болезнь, печаль, воздихання. Всяке согрешення содіяне їм. Словом, или делом, или помышлением, яко благие человека любит, Бог, прости. Яко не человек, и же жив будет, и не сорешит. Ты бо единый, си кроме греха, правда твоя, правда во веки. И слово твое истинное, яко ты есть воскресенье, живот и покой, усопшего раба твоя. Но пристально убиенного воина Александра, Христе Божий наш, и тебе слава высылаем, с обезначальным твоим отцем, со пресвятым и благим, и животворящим твоим духом, ныне и присно, и во веки веков.